Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли у конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуватимуться у 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунального господарства і освіта – по 5 проєктів переможців, в галузі охорони здоров'я, культура – по 4 проєкти, спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавально-інформаційного центру дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає. Проект Small Town бібліотеці – це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний, бо він включає в себе поділення бібліотеки на 3 зони – це бібліогейм, Wi-Fi зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень хмельничанка Альона Мединська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проєкту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проєкту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2-га, 3-я, 4-та та 5-та лабораторія, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалось через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Затримали особу, яку підозрюють у тому, що вона повідомила про замінування моста у Кам'янці-Подільському. Про це розповіла Інна Глега, начальник сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області. За її словами, 26 листопада після повідомлення, яке надійшло на лінію 102 про те, що міст Лань, що біжить, начебто заміновано, виїхала слідчо-оперативна група вибухотехнічних підрозділів. Нагадаю, тоді фахівці обстежили міст, вибухівку не знайшли. Після чого поліцейські розпочали розшук людини, яка могла повідомити про хибне замінування. Ним виявився 40-річний місцевий мешканець, який під час здійснення дзвінка перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік уже не раз раніше притягувався до адміністративної відповідальності за хибні виклики поліції. Цього разу вже відносно нього відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Нагадаю, минулого тижня, в четвер, 21 листопада, вибухівку шукали у 2 вишах обласного центру – Хмельницького університету управління та права та Хмельницької філії Міжрегіональної академії управління персоналу. Тоді вибухових пристроїв знайдено не було. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які повідомили про замінування.
У Хмельницькому попрощалися з театральним режисером Олександром Бойцовим. Про це розповів директор обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. За його словами, серце театрального діяча перестало битися 27 листопада на 73-му році життя. Заслужений діяч України Олександр Бойцов – лауреат 6-го всеукраїнського конкурсу романів, кіносценаріїв та п'єс «Коронація слова». Протягом багатьох років працював художнім керівником і головним режисером Хмельницького українського обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Сім днів без поліетилену. Такий виклик влаштувала для себе хмельничанка Світлана Каретун, представниця громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». За цей час, каже, купувала продукти і промислові товари у маленьких крамничках, супермаркетах та на ринку. Чи вдалося дівчині прожити сім днів на 100% без целофанових пакетів – дивіться далі. Хмельничанка Світлана Каретун цей тиждень намагалася прожити без поліетиленових пакетів. Це був челендж спочатку для мене особисто, зрозуміти, наскільки я можу відмовитися без поліетилену, наскільки я можу менше генерувати сміття особисто. Мені це вдалося, і інша мета – це все-таки більше розповісти людям про цей досвід. Цей тиждень він не був якимось складним для мене, це не було якась відмова і страждання. По суті, це був легкий тиждень. Першого дня після оголошення самій собі виклику дівчина подалася до екомагазину по екоторбинки для продуктів. Таким чином виглядає торбинка, екоторбинка, в яку тепер можна купувати різні-різні продукти і не використовувати поліетилен. Я вже випробовую нові торбинки. Хепі, а ну піднімай. Екоторбинки Світлана брала з собою, коли йшла купувати продукти. Першим в її експерименті був супермаркет. Цукерки дівчина склала в екоторбинку. Для оливок довелося брати з собою скляну ємність. Та обійтися зовсім без пластику не вийшло, каже Світлана. На жаль, іншого варіанту сиру там в супермаркеті немає, тому прийдеться брати такі упаковці. Була перша покупка товарів в супермаркеті без поліетилену. Не скажу, що на 100% це вдалося, адже деякі продукти, на жаль, не вдалося придбати не в поліетилені, а в своїх таких материнських упаковках. Тому поки що десь так на 90% справляюся без поліетилену. Повністю відмовитися від пластику можна на продовольчому ринку, каже Світлана. Коли захопити з собою екоторбинки, лотки і скляні банки. Трішки продавці відходять від того, що вам пакетик чи ні. Вже якось звикають, що люди приходять зі своїми великими екоторбинами і туди складають свої продукти. Покупка побутової хімії, розповіла дівчина, її потішила прогресивним ставленням до проблем збереження довкілля. Усі покупці можуть придбати екоторбину, і ніхто на касі не запитує, чи потрібно пакетик чи ні, і це круто. Проблемою, каже Світлана, стала заморозка продуктів вдома. Тут замінити поліетиленові торбинки не було чим. Дівчина розповідає, вирішила одноразові торбинки використовувати кілька разів. Одну торбинку можна використовувати 10-500 навіть разів. От у мене навіть є торбинки, якими там рік користуюся, 2 роки. Зі слів Світлани Каретун, навіть не повна відмова, а обмеження використання пластику принесе користь довкіллю. У місті Хмельницькому реально хоча б не на 100%, але принаймні на 80% жити без поліетилену і таким чином не забруднювати наше місто і нашу планету. Світлана Каретун, Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цього року, окрім ілюмінації, головну новорічну ялинку міста прикрашатимуть кульками. За кошти з благодійного фонду управління культури і туризму Хмельницької міської ради закупили 500 іграшок. Вартували вони 54 тисячі гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня, доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері, тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки. Нагадаю, у середмісті Хмельницького закінчують готувати новорічну ялинку до свят та облаштовувати різдвяний ярмарок. Загальна висота ялинки – 20 метрів. Відкриватимуть різдвяний ярмарок 1 грудня о 19:00. За словами Артема Ромасюкова, Хмельницький вже другий рік поспіль стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!